Олександр Гавриш працює начальником відділу кадрової та організаційної роботи на державному підприємстві «Миколаївський морський торговельний порт». У липні 2020 року чоловік разом зі співробітниками вирішив скористатися послугою «Електронна трудова книжка». Зацікавило таке явище, як електронна трудова книжка. На сайті Пенсійного фонду знайшли інформацію щодо цього приводу, вирішили зайнятися. Відцифрували, відсканували трудові книжки працівників. За допомогою фахівців Пенсійного фонду Головного управління Миколаївської області, які надали нам методичну допомогу, завели ці скан-копії до порталу. Олександр Гавриш розповідає, з оформленням були певні труднощі, але формальності вже позаду. Не зразу, були помилки. Отримали звіти, що трудові книжки опрацьовані і тепер маємо нагоду отримувати довідки про стаж форми ОК-7, які будуть потрібні нам в подальшій роботі. Практично ми ще не відчули, але сподіваємося, що в майбутньому ми відчуємо, особливо наші працівники відчують зручності від тої роботи, що ми зробили. Автоматичне призначення пенсії та електронна трудова книжка – це нові послуги, розробку яких завершили цьогоріч. З часу впровадження цих сервісів зареєстровано 5895 звернень щодо оцифрування паперових трудових книжок. У електронній версії трудової книжки міститься інформація про трудові відносини та сплачені страхові внески, починаючи з 1998 року. Алгоритм дій такий. Електронна трудова гарантія, що ваші дані не загубляться після зміни роботи, зокрема через ліквідацію підприємства. Щоб перевести трудову книжку в електронний вигляд, достатньо увійти на портал електронних послуг Пенсійного фонду та додати сканову копію оригіналу трудової. Після того, як її опрацюють фахівці Пенсійного фонду, ви зможете побачити всю історію трудових відносин та свій стаж. Маєте документи про стаж, які не зазначені у трудовій книжці, додайте їх самостійно. І головне, якщо ви маєте електронну трудову, то після досягнення пенсійного віку пенсія вам буде призначена автоматично. Без додаткових звернень та будь-яких зволікань. Звичайно, є вимоги, як я вже казала, до підготовки цих скан-копій документів. Тобто це повинен бути лише кольоровий скан, не допускається сканування з копії трудової книжки. Відповідний об'єм, формат, який повинен бути дотриманий. Ну, якщо він не дотриманий, то анкета і не пройде на портал. Таким чином ми якби заздалегідь готуємо пенсійну справу людини, тобто їй не потрібно буде потім якісь зайві ще хвилювання чи, скажімо так, незручності отримувати при оформленні пенсії. І її реєстр наповнений вже всією інформацією про трудову діяльність. Послуги «Пенсійний калькулятор» та мобільний додаток «Пенсійний фонд» були розроблені раніше, але потребували доопрацювання, говорить Олена Сичугова. Функція «Пенсійний калькулятор» призначена для людей, що не досягли відповідного віку. Сервісом скористалося понад 291 тисяча українців. Дана послуга надає можливість здійснити прогнозний розрахунок майбутньої пенсії за віком. Чому я зауважила за віком? Тому що саме даний вид пенсії може розрахувати пенсійний калькулятор. Пенсійний калькулятор не розраховує пенсійну виплату по втраті годувальника, перерахунок пенсії працюючим особам, перехід з одного виду пенсії на інший. Як працює дана послуга? Працює вона на підставі всієї інформації, яка є в наявності в реєстрі застрахованих осіб. Це мається на увазі стаж і заробітна плата, яку напрацювала особа. За словами Ольги Галантовської, основна мета зазначених сервісів – спрощення та доступність послуг Пенсійного фонду. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.